І ж різними партіями ми побачимо і в новій міській владі. Насправді мене дуже дивує, коли ви кажете про ідеології певних політичних партій, тому що в Україні дуже мало ідеологічних взагалі партій. Ну серед тих, хто зараз навіть представлений, я ну важко можна назвати супер ідеологічні партії. Кожна партія про свою ідеологію каже як про ідеологію. Це ж я кажу, слуги народу таки не визначились, яка в них ідеологія. Тому якось непомітно. От, то хотіла би сказати, то головне все ж таки говорити про сенси, про те, де буде Київ через 5 років. Тому що от пан Попов, да, може, побудував там якісь станції метро, це дуже добре. Але питання, коли стосувалося політичного, наприклад, допустити людей до Майдану, а не заблокувати прохід. Ви про який прохід зараз говорите? Я кажу про станцію метро на Майдані саме. Тому мені здається, що тут головне все ж таки говорити. Він там особисто руками закривав хід. Але відомо його позиція щодо Майдану. Яка позиція? Розкажіть мені, будь ласка, зараз, яка позиція? Ну, напевно, ви самі знаєте, яка позиція. А я вам розкажу. Ви знаєте, чим він останні 6 років займається? Я не знаю, чим займається, але так знаю, от я вам що розкажу, під час він останні Майдану 6 років відвідав 100 судових засідань. Ви ж почали, в мене є право вам опанувати. Да. Так, він відвідав 100 судових засідань. Судді просто закривають очі і ховаються. Тому що що можна за 100 судових засідань дослідити? Як вам здається? Слухайте, питання... Один том справи що можна 100 судових засідань досліджувати? Я зараз не буду говорити про судові засідання. Я буду говорити про те... Він в Криму знаходиться, він в Європу виїхав. Він хворіє коронавірусом під час судових засідань. Питання, дивіться, не говоріть про те, чого ви не знаєте. Розкажіть про свого кандидата в мери. Ой, слухайте, ну в нас сьогодні не кандидата в мери. У вас немає кандидата в мери, тому що ви підтримали кого? Тому що ми йдемо сильною політичною командою. Так, ми підтримали діючого мера, який виконує наш проєвропейський вектор. Тут головне говорити все ж таки про ідеології, говорити про те, з якими сенсами йдуть політичні партії. Шкода, що ваш кандидат абсолютно не несе проєвропейськість в наше місто. І це головне. Якщо говорити про те, як будуть виконувати обіцянки, то хочу зазначити, от як людина, яка пройшла дуже багато дворових зустрічей з жителем Шевченківського району, то скажу, що насправді депутати, кандидати обіцяють кожен раз одне і те ж саме, що вони будуть жити краще, що у них труби будуть нові і що взагалі буде гаряча вода. Але від виборів до виборів ми бачимо, що це залишається тільки на папері. Мені дуже цікаво, чому кожен раз кандидат обіцяє те, що в них буде гаряча вода. Це обов'язок кандидата робити, депутата точніше, робити так, аби його жителі, мешканці жили в комфортних умовах. А не робити так, що по документах, наприклад, підвал або дах зроблений по документах, а насправді люди мають гнилі труби. Мені здається, що от питання того, які політичні сили пройдуть в нову міську раду. І мені здається, що треба об'єднуватись навколо однієї ідеї, що Київ – це сучасне європейське місто, що Київ – це місто, де будуть розвиватися саме європейські стандарти. Uh-huh. Я говорю, можливо, глобально, але насправді, коли ми бачимо високий рейтинг партії Шарія, коли ми бачимо високий рейтинг пана Пальшевського, сьогодні було відомо, що він має російське громадянство, коли ми бачимо, що партія ОПЗЖ, яка точно не говорить про Україну, точно не говорить про українську адженду, вони більше хочуть там миритися з Путіним. Мені здається, от такі речі,